Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 липня. Сьогодні у випуску. Безбар'єрний доступ. У Сумах облаштували пандусом ще один під'їзд будинку. Ландшафтний парк Сеймський проти Конотопської райради. Чи лишили заповідник із землею? Могриця творча. Понад 70 художників зібрав ленд-арт-симпозіум «Простір покордоння». У Сумах облаштовують пандусами житлові будинки, де мешкають візочники. Очільник міста Олександр Лисенко особисто перевірив хід виконаних робіт по вулиці Харківській 1/1. Про подальші плани створення оптимальних умов пересування для особливих груп сумчан мер розповів під час виїзного брифінгу. По вулиці Харківській 1/1 протягом 2 тижнів створюють безбар'єрний доступ для людей з обмеженими фізичними можливостями. Результат роботи міський голова інспектує особисто. Ми облаштовуємо вхідну групу, ми облаштовуємо сам пандус, металеву його частину. Ми облаштовуємо також, робимо двері. І ми облаштовуємо доріжку для того, щоб можна було виїхати на вулицю, на відповідну територію. Десь роботи, саме по цьому об'єкту, роботи 110, по запланованому кошторису, десь 110 тисяч. За цією адресою Харківська 1/1 у нас мешкає дві особи з інвалідністю. Це в першому під'їзді і в четвертому під'їзді. Зараз іде реконструкція будівлі з улаштуванням пандуса 4-го під'їзду, а в подальшому також будуть заплановані роботи і буде побудовано пандус в першому під'їзді. Підрядники говорять, роботи виконані з дотриманням всіх вимог будівельних норм. Складнощів ніяких не було, не виникало. Ми розібралися у всіх кресленнях, все роздивилися і зробили все згідно проєкту. Угол заїзду витриманий, 12 градусів, все як в проєктній документації. Металеві труби, швеллера. Нині у Сумах мешкають майже 700 візочників. У цьому році від людей з обмеженими можливостями надійшло 13 звернень по облаштуванню пандусів у житлових будинках. Нині тривають роботи по 3 об'єктах. Проєктно-кошторисна документація розробляється ще по 6. В будь-якому випадку в цьому році буде виготовлена вся кошторисна документація по зверненням, де це можливо, технічна можливість є. Роботи буде виконано по 3, і якщо буде додаткове фінансування, ще 3 об'єкти буде в цьому році закінчено. Остаточні роботи ми проведемо спочатку наступного року. В минулому році було зроблено 7 вхідних пандусів. 4 за рахунок міського бюджету, 3 за кошти ЖЕКів. На облаштування вхідних пандусів цього року передбачено 500 000 гривень. Коли буде виготовлена проєктно-кошторисна документація по всім об'єктам, суму планують збільшити. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Українців лишають субсидій, бо у влади не вистачає коштів на вибори та реформи, переконані в опозиційному блоці. Співголова політичної сили Юрій Бойко під час свого візиту на Сумщину зазначив, 2 мільйони громадян уже позбавлені права на державну допомогу. І це лише початок. Обурення новим порядком призначення субсидій, який був затверджений урядом навесні, поширюється на всі регіони України. Люди знову вимушені вистоювати великі черги, щоб підтвердити своє право на державну допомогу. І щастить далеко не всім. Не сприймають новації від влади і на Глухівщині. Тому що більша половина людей втратить субсидії. Зарплат немає, роботи немає, особливо в таких регіонах, як у нас, в маленьких містечках. Людям платить нічим, тарифи піднімаються. Це все сказиться на тому, що правильно сказали, що взагалі забирати квартири. Ця влада придумала для себе всі оці зміни, доповнення для того, щоб більшу частину людей зробити ще більш нижчою, чим вона є. Взагалі про людей ніхто не думає. З тим, що керівництво держави думає зовсім про інше, погоджується співголова опозиційного блоку Юрій Бойко. Політик відвідав Глухівщину і поспілкувався з мешканцями. Зазначає, влада спеціально скорочує кількість субсидіантів, бо немає коштів на реформи та вибори. Зараз що робиться по областях, я вже бачу. Спеціально затягують видачі квитанцій, створюють штучну заборгованість у людей і на ці підстави надають субсидії. А що таке 340 гривень заборгованість? Пару тижнів і все.
І таким чином вже от біля 2 мільйонів, я не випадково спитав, скільки не отримують субсидії, біля 2 мільйонів вже позбавлені субсидії тільки в цьому році, за рахунок того, що з 1 липня ввели таку процедуру. Опозиційний блок ще кілька років тому відмовляв владу від запровадження субсидій, бо в державі на неї немає коштів. Але тоді, розповідає Юрій Бойко, до поради ніхто не дослухався. Можу обіцяти, я був міністром, жодного разу не піднімав тарифи. І як тільки доберемось до влади, зменшимо тарифи в 2 рази, для того, щоб не було такого явища, як взагалі субсидії, як взагалі оці речі, коли чекають люди, одному дали, іншому не дали, розводьтеся з жінкою, міняєте квартиру, і вся країна нашарахана цими речами. Додає, влада, аби отримати черговий транш МВФ, який однією з умов ставить підвищення тарифів, перекладає весь тягар латання бюджету на кожного українця. А мала б опікуватися створенням умов для розвитку всіх сфер економіки, малого та середнього бізнесу. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Суд програли. Конотопська райрада прийняла рішення про виключення територій і об'єктів району із меж регіонального ландшафтного парку «Сеймський». Але суд визнав це рішення протиправним. На судовому засіданні побувала і наша знімальна група. Ландшафтний парк «Сеймський» проти Конотопської райради. Справа розглядається в Сумському адміністративному суді. Минулого разу заслухали позивача, але відклали засідання, щоб почути відповідача – представників конотопської влади. Щоправда, на суді вони цього разу не з'явилися. Причини неявки суду не повідомили. Клопотань ніяких про відкладення розгляду справи, чи про оголошення перерви, чи про повідомлення про поважність причин розгляду в суду на сьогодні немає. Будь ласка, ваша думка. Вважаю за можливе проводити судове засідання без представників відповідача. Дослідивши письмові докази, що містяться у справі, переходять до судових дебатів. Позивач просить визнати протиправним та нечинним рішення Конотопської райради щодо виключення територій та об'єктів Конотопського району з території парку «Сеймський». Ми просили визнати протиправним та нечинним це рішення у зв'язку з тим, що це повноваження приймати таке рішення належить до компетенції Сумської обласної ради. На захист парку «Сеймський» стали Київський еколого-культурний центр, Міністерство екології та природних ресурсів України, а також Сумська облрада та адміністрація. Вважаємо, що рішення Конотопської районної ради, яке оскаржується, воно було прийнято з перевищенням повноважень. Вважаємо, що кожне рішення незаконне, оскільки воно прийнято без посилання на жодні нормативні правові акти. Суддя адмінсуду вирішує. Визнати протиправне та нечинне рішення Конотопської районної ради 7 скликання 21 сесії про виключення територій та об'єктів Конотопського району з переліку цінних природних територій та об'єктів, які включені до мережі природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку «Сеймський» від 11 грудня 2017 року. Нагадаємо, історія непростих відносин між парком «Сеймський» та сусідніми територіями давня. Кілька районів Сумщини, зокрема Путивський, Кроливецький, Конотопський, на сесіях облради виступали категорично проти існування природозаповідного об'єкту і створення комунального закладу парку «Сеймський». Але обласна влада стала на бік парку. Тепер, говорить його керівництво, вдалося відстояти правду і в суді. Вдалося зберегти один з найбільших на території України регіональних ландшафтних парків «Сеймський». Суддя адміністративного суду Сумського прийняв рішення і признав протиправними рішення Конотопської районної ради, які хотіли зменшити територію цього регіонального ландшафтного парку, тим самим зруйнувавши цілісність цього природозаповідного об'єкту. Рішення може бути оскаржено в Харківському адміністративному апеляційному суді протягом 30 днів. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Відзнака глави держави. Указом президента України Володимиру Бикову присвоєно звання заслуженого архітектора України. За останні 20 років це перший сумський архітектор, який отримав таку нагороду. Раніше відзнакою було удостоєно Анатолія Дейнеку, Юрія Кобилякова та Володимира Уханя. Волнительно, приємно. Ну, я завжди кажу, це оцінка прошлого труда, і воно дає більше відповідальності і спитання ще. А тепер не просто архітектор Биков, сволоч архітектор, як треба люблять підчеркувати. О, тепер це звання треба достойно, в общем-то, відповідати йому. Володимир Биков народився в місті Очевськ Луганської області. У 1984 році закінчив архітектурний факультет Полтавського технічного університету за спеціальністю архітектор. Пригадує, перший проєкт здійснив ще молодим спеціалістом – будинок культури в Білопіллі. Цікавим новим для себе напрямком сьогодні називає пам'ятники.
Своєю ж кращою працею архітектор, як і більшість митців, вважає наступну. Та впевнений, варто вміти використовувати історичний момент, бути різноплановим і любити землю, на якій працюєш. В теорії і в практиці хочу відобразити і знайти втрачений в своє час слобожанський стиль архітектури. І, мабуть, це саме буде велика знаходка і удача будь-якого творчого чоловіка, скульптора, архітектора, художника, коли він буде відповідати саме тому регіону, той землі, яка його як архітектор або як художника родила і створила. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Протягом 2 днів на навчальному полігоні поблизу міста Ромни 5 команд аварійно-диспетчерської служби ПАТ «Сумигаз» виборювали право називатися кращою бригадою на Сумщині. Які випробування на них чекали у ході заключного етапу регіональних змагань – далі у сюжеті. Команди з Сум, Білопільського, Роменського, Кролевецького та Охтирського районів готуються до виконання конкурсних завдань. Перш за все демонструють укомплектованість автомобілів служби 104 необхідними знаряддями для локалізації витоків газу та попередження позаштатних ситуацій. Ці змагання для того, щоб повисити свій рівень, показати, хто що може, навчитися друг у друга. Ситуації бувають різні. Слава Богу, вони не часто, але ми повинні готові бути до них. Любий момент. Далі переходять до практичної частини змагань. Все як в житті. На номер 104 надходить повідомлення про можливу аварію на газопроводі. Ваша заявка прийнята. Прийнята вона о 9:39. Прийняла заявку оператор Вітенко Аліна Олександрівна. Ожидайте аварійну бригаду. Загалом за рік аварійно-диспетчерська служба ПАТ «Сумигаз» приймає близько 36 тисяч заявок від споживачів. Тож від професіоналізму вже на цій ланці залежить ефективність роботи бригади в цілому. Отримавши інформацію про аварію, команда вирушає на виконання завдання. Прибувши на місце, бригада повинна дослідити газопровід на предмет витоку газу та локалізувати його. З цим завданням фахівці аварійно-диспетчерської служби впоралися швидко. Таку роботу кожен день не виконуємо, а от тут дуже добрий такий полігон, більш-менш новітній, я можу сказати. Тут задіяний і воздушний газопровід, і підземний металевий газопровід і поліетилен дуже багато. Це дуже для нас, ми отримали велику користь, побувавши тут і приймаючи в цьому конкурсі участь. Далі ліквідовують загоряння в підземному газовому колодязі. Після того, як виконано першу частину завдання, за легендою, одному з аварійників стає зле, тож інші члени команди мають надати колезі першу медичну допомогу. За злагодженими діями бригад спостерігають члени журі, які і виявлять переможця конкурсу. Команди виконують зараз комплексне приборне обслуговування газопроводів. Аварійна бригада виконує нахождення утечки на газопроводах, на підземному, надземному, на сталі, на поліетилені і їх устраняє. Задача виконується на определене час. Якщо команда не встигає виконати, час зупиняється. За підсумками всіх випробувань, кращою бригадою аварійно-диспетчерської служби визнано команду з Сум. Вона і представлятиме область у фінальній частині всеукраїнських змагань в Чугуєві. Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. Понад 70 художників із України, Німеччини та Нідерландів зібрав 21-й ленд-арт-симпозіум «Простір покордоння». Свої роботи митці презентували у селі Могриця Сумського району, де жили у наметовому таборі протягом 2 тижнів, обмінювалися ідеями та реалізовували різножанрові проекти. Митці з різних куточків України щороку приїздять до Могриці. Тут, на крийдяних схилах, оточених рікою Псел, понад 2 десятиліття вони надихаються, працюють та реалізують свої творчі ідеї. Цього року на ленд-арт-симпозіум «Простір покордоння» до Сумського району з'їхалися понад 70 учасників. Щоразу збільшується і кількість гостей. Перепрацювання уже простору і ідей з новим поглядом.
Оце основна була задача. І тому ви може побачити не зовсім роботи такі, як ми традиційно показуємо, а тому що це йшла така колективна групова робота. Велика в нас іде паралельно дискусійна платформа, що таке ленд-арт, яким чином він вписується в структуру сучасного мистецтва і яким чином йому далі розвиватися. Серед колективних робіт, яких на цьогорічному фестивалі більше, ніж будь-коли раніше, реалізовані ідеї київських митців Юлії Макаренко та Олексія Романенка. Для створення арт-об'єктів художники творчої ініціативи ДНД використовували матеріали, які буквально були під ногами – каміння та крейду. Це перше, що виникло у художників, якби бажання щось створити з цього матеріалу, якого тут дуже багато, і ну такі якби іконографічні патерни, які присутні завжди в ленд-арті, лінія, структура, круг. І таким чином вони використовували найочевидніші речі для того, щоб підкреслити оцю якби універсальність цієї мови, якою тут оперують постійно вже протягом більше 20 років. Ці роботи із камінців припали до душі і гостя. Рожа Янсен – художник із Нідерландів. На ленд-арті вперше. Побачене, говорить, і здивувало, і вразило. Працюючи у ленд-арті, завжди найкраще взаємодіяти із рівними формами. Тут же ми бачимо невпорядковані, у яких застосовуються цікаві симетричні форми. Ми бачимо навмисне втручання художника у природу. Бачимо, як художник залишає свій слід. Мені дуже подобається. Свої роботи художники створюють вже на місці, бо надихає природа. Аби побачити обрис могрицьких крадяних схилів, художник із Харкова Тимофій Тосипов використав звичайні лопати. Дивишся під правильним кутом і бачиш контур гірських ландшафтів. Попытаться перевернуть взгляд, перевернуть видіння, такое как бы сделать рывок в использовании неиспользуемого. И то, чтобы люди увидели, что даже простую лопату можно использовать как метод творчества. Мистецтво не має кордонів, особливо, якщо це спосіб взаємодії із навколишнім світом, говорять учасники та гості симпозіуму. Літній ленд-арт унікальний тим, що він єдиний в Україні. Відділ культури бачить в розвитку туризму – це в першу чергу інформаційна підтримка. Інформаційна підтримка вже існуючих проєктів, таких як, наприклад, Могрицький ленд-арт. Підтримка інформаційна, які будуть тільки в проєкті, але думають, ми також готові підтримати. Завершить свою двотижневу творчу роботу фінальною презентацією проєктів симпозіуму «Простір покордоння». А вже наступного року на цьому ж місці, у Могриці, знову шукатимуть натхнення для нових неординарних робіт. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. На все добре, до зустрічі!